Доброго вечора. На ЮА Поділля підсумковий випуск новин четверга, 4 липня. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Які події дня варто пригадати, дивіться далі. Масову загибель риби зафіксували в Хмельницькому на річці Плоска, яка впадає в Південний Буг. Окружна виборча комісія провела жеребкування з розподілення телеефіру партіям, суб'єктам виборчого процесу та кандидатам у нардепи в Хмельницькій області. Хмельницький динамівець, майстер спорту міжнародного класу Полміров Кевкінія, здобув золоту і срібну медалі на Кубку Європи з гирьового спорту в Парижі. Загибель риби зафіксували у Хмельницькому. Про випадок на річці Плоска, що впадає в Південний Буг, нам повідомила хмельничанка Олена Кибалка. За її словами, можлива причина загибелі риби – прорив каналізації. Подробиці в сюжеті Андрія Гуменного. Вперше про інцидент Олена Кибалка дізналася від дітей. Вчора близько обіду діти повідомили нас, що в річці плаває дуже велика кількість риби. А словами Олени Кибалки, це вже не перший випадок масової гибелі риби на річці Плоскі. Люди говорять, сусіди, що це вже не перший раз, що дохне риба. І ще більше кількості було. Риба гине від забруднення і від нестачі кисню. Дослідження зразки мертвої риби є обов'язковою нормою, аби запобігти епідемії, розповідає голова обласної організації Всеукраїнського товариства охорони природи Юрій Різніков. Річка є річка, вода є вода, і там завжди йдуть процеси природні і процеси, визвані техногенними проблемами. Міліють річки, менше стає води. А сонця стає більше, вода прогрівається місцями до самого дна, і це ясно, що викликає якісь процеси. Повідомлення про загиблі риби на річці Плоска до Держекоінспекції надійшло вчора, розповідає начальник відділу зв'язків із громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Наталя Солгуб. Вчора на адресу інспекції надійшло повідомлення від управління з питань екології та благоустрою міста Хмельницького про те, що на річці Плоскій є утворення піни, спостерігається, і факт загибелі малька риби. Ймовірна причина загибелі риби через недостатній місць кисню у воді, каже Наталя Солгуб. За результатами візуального спостереження, спостерігається вода в Південному Бугі жовтуватого кольору, проте як на річці Плоскій вона більш прозора. Але за результатами вимірювання кисню, то на річці Плоскій спостерігається низький рівень вмісту кисню, що, можливо, і стало причиною саме загибелі малька риби. Остаточна причина загибелі риби стане відома після повного дослідження через 5 робочих днів, додає Наталя Сологуб. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. У Держпродспоживслужбі, куди звернувся наш кореспондент за коментарем про випадок загибелі риби у річці Плоска, дізналися від нашої знімальної групи. Пообіцяли направити туди фахівця та взяти проби на дослідження. Від сьогодні жителям Хмельниччини почали виплачувати пенсії за новим перерахунком. Про це повідомила заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України Хмельницької області Юлія Ковальчук. За її словами, провели перерахунок мінімальної та максимальної пенсійних виплат, надбавок за особливі заслуги перед державою, доплат за понаднормативний стаж, крім працюючих осіб, ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Головним управлінням такий перерахунок вже проведено, і пенсіонери отримають збільшену виплату вже в липні місяці. Так як виплатний період починається 4 числа, то 4 числа пенсіонери вже отримають пенсію в нових розмірах. У зв'язку із зміною прожиткового мінімуму, то, як зазвичай, 87% пенсіонерів підлягають такому перерахунку. Даний перерахунок проводиться автоматично, звертатися до органів Пенсійного фонду не потрібно. Роз'яснення щодо перерахунку можна отримати в кожному сервісному центрі Головного управління Пенсійного фонду, які знаходяться в районних центрах нашої області. За словами Юлії Ковальчук, найбільше зросли пенсійні виплати інвалідам війни. Інваліди війни, в нас мінімальна їх пенсійна виплата до 1 липня становила 285% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Це для інвалідів війни першої групи. Відповідно до постанови 543, це вже буде становити 650% прожиткового мінімуму. Для інвалідів війни другої групи це підвищення буде становити 525%. Для інвалідів війни третьої групи таке підвищення складатиме 360%.
Нагадаю, прожитковий мінімум та мінімальна пенсійна виплата до цього часу становили 1497 гривень. З 1 липня це 1564 гривні. Наступний перерахунок пенсій та надбавок буде з 1 грудня цього року згідно із Законом про Державний бюджет України на 2019 рік. Жеребкування з розподілення телевізійного ефіру партіям, суб'єктам виборчого процесу та кандидатам у народні депутати Хмельницької області відбулося на засіданні окружної виборчої комісії на базі 188-го округу. Про це повідомив секретар окружної виборчої комісії номер 188 Андрій Мазур. За його словами, це право комісії надала Центральна виборча комісія. Комісія з самого початку вже провела жеребкування про надання ефірного часу для партій, для політичних партій. З цього ми почали, власне, це питання. Після цього ми провели жеребкування по округах, власне, саме стосовно порядковості, коли який округ буде, коли якому округу буде надано ефірний час. Тобто 7 округів у нас є, ми їх розділили по порядку, також шляхом жеребкування. Після цього ми провели жеребкування вже по кандидатах, власне, в межах цих округів, оскільки в нас по різних округах різна кількість кандидатів, найменше в нас, зокрема, по 188-му там 5 кандидатів, найбільше в нас по 189-му, якщо мені не зраджує пам'ять, там 25 кандидатів. І третім, скажімо так, жеребкуванням ми зробили жеребкування виступу і надання ефірного часу ось цим кандидатам в межах їх округів. Тобто, хто з цих 25 чоловік буде виступати перший, хто другий, хто третій. Усі підрахунки оформили у вигляді таблиці. Їх затвердили на засіданні виборчої комісії. Щодо того, хто проводив жеребкування, то, за словами голови окружної виборчої комісії номер 188 Віктора П'янкова, це людина, яка не має відношення до жодних політичних партій. В Хмельницькій області є 7 округів. З 187 по 193. Так, загальна кількість кандидатів на округах по Хмельницькій області у нас на даний час 94. На даному разі у нас проводив жеребкування технічний працівник. Тобто ні член комісії, ні представник депутата. Все. Ні представник партії. Це незаангажована особа проводила. 25 дітей та один дорослий з числа відпочивальників та персоналу оздоровчого табору «Салют» госпіталізовані в Миколаївській області. Серед них на лікарняному ліжку й троє дітей з Кам'янця-Подільського. Діагнози – ентерит, гастроентероколіт та харчова токсикоінфекція. Про це повідомив Володимир Клочко, виконуючий обов'язки директора державної установи «Миколаївський обласний лабораторний центр МОЗ України». У п'ятницю стане відомо, що саме спричинило отруєння дітей в таборі «Салют» в Коблево, де відпочивали 114 маленьких кам'янчан. Володимир Клочко припускає, що збудником інфекції могла бути питна вода. Вона знаходиться в роботі, ця вода, якою користуються діти. Але може таке статися, що саме вода і спричинила цю ситуацію. Відповідно до регламенту, через 72 години ми повинні видати ці результати, а це буде завтра, ці результати ми обов'язково видамо і надамо певні рекомендації. Проте я хочу сказати, що вже рекомендації нашими фахівцями були надані з приводу дотримання протиепідемічного режиму, з метою дотримання певних регламентів використання питної води, харчування, технологій. Наразі 111 дітей, котрі відпочивали в таборі «Салют» за бюджетні кошти Кам'янця-Подільського, повертаються додому. Про це нам повідомила директорка Департаменту соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Людмила Позенюк. Двоє працівників з робочої групи соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради знаходяться з трьома дітьми у лікарні та супроводжуватимуть їх додому після виписки. Договір з табором «Салют», у якому отруїлися діти, вже розірвано, додає Людмила Позенюк. Ми їм не проплачували гроші, що взагалі ніякі. Далі дії будуть, ми розриваємо угоду і проплачувати гроші будемо тільки за фактичні дні перебування. Ми їм платити за всі путівки не будемо. Дай Боже нам їх привезти, щоб все було далі. Ми подивимося, яка сума лишається. Можливо, для того, щоб доздоровити дітей, будемо оголошувати ще один тендер. Нагадаю, 1 липня в оздоровчому таборі «Салют» на Коблевському узбережжі отруїлися 40 дітей, які приїхали до Миколаївської області на оздоровлення з Хмельниччини, Чернігівщини та Сєвєродонецька Донецької області.
16 дітей госпіталізували до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні, де вони перебувають і зараз. Серед них троє дітей з Кам'янця-Подільського. Відсьогодні у тестовому режимі в обласному центрі почав працювати додатковий нічний тролейбусний маршрут за номером 64 із сполученням Озерна-Катіон. Про це нам повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Тролейбуси курсуватимуть вулицею Панаса Мирного, проспектом Миру, Старокостянтинівським шосе, а також вулицями Зарічанська, Кам'янецька та Львівське шосе. Від зупинки Озерна в напрямку заводу «Катіон» тролейбуси відправлятимуться о 4:45 ранку. Вартість проїзду становитиме 10 гривень. Хмельницький динамівець, майстер спорту міжнародного класу Польміра Квіквінія став срібним призером Європи з гирьового спорту в Парижі у вправі «Довгий цикл», а в командній естафеті з гирьовиками Київської і Полтавської областей здобув золото континентального кубку, в якому брали участь представники 14 країн. Паралельно з Кубком Європи серед дорослих на чемпіонаті змагалися юнаки. Дунаєвецький спортсмен Максим Унгурян здобув 2 срібні медалі у двоборстві ривку і поштовху та в довгому циклі. Вага кожної гирі, з якими Полміра зараз тренується, 32 кілограми. Перед міжнародними змаганнями динамівець тренується тричі на день. За одне тренування, каже, піднімає тонни заліза. Я думаю, там 10-11 тонн, якби так ми піднімаємо за тренування там за 3 години. Саме з такими гирями, 32 кілограми кожна, і виступають дорослі спортсмени на Кубку Європи. Майстер спорту міжнародного класу з гирьового спорту Кюкінія у вправі «Довгий цикл» став срібним призером у Франції. На вправу дається 10 хвилин, зафіксував 67 підйом і зайнявши, посівши друге місце у ваговій категорії понад 85 кілограмів. Спортсмен каже, переможцем у довгому циклі на Кубку Європи став росіянин Володимир Гуров, який здійснив 73 підйоми. Третє місце посів українець полтавчанин Микола Ткаченко з 40 підйомами. В командній естафеті українці здобули золото. В естафеті приймали участь збірна була команда. Це Полтавська область, Київська і Хмельницька. На естафету дається 3 хвилини і максимально треба підняти за 3 хвилини кількість разів. Мій результат за 3 хвилини 32 підйоми. Це вага гір 32 кілограми. Полміра каже, срібними призерами в естафеті стали латвійці, бронзовими естонці. В юнацькому чемпіонаті Європи спортсмен з Хмельницької області посів 2 місце. З Дунаєвець Угорян Максим по юнаках до 16 років він виступав в ваговій категорії 63 кілограми. Піднімав гиру 16 кілограм, зробив поштовх 148 разів за 10 хвилин і також ривок 209 також за 10 хвилин. І зробив, ну, вправа є ще такий довгий цикл, і зафіксував він довгому циклі 2 гири по 16 кілограм, 118 підйомів. І посівши друге місце в довгому циклі і в двоборстві. Полміра зараз очолює обласний осередок гирьового спорту і повідомляє, 19 вересня у Хмельницькому відбудеться чемпіонат України, за підсумками якого відбиратимуть команду на участь у чемпіонаті світу. У Сербію на ці змагання в жовтні поїдуть чемпіони в своїх вагових категоріях. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Наш випуск завершений. Всі, хто його готував, прощаються з вами до завтра, до 13:30.